абсолютно куриче. Вот уряд сказав в липні, давайте економити. Я вам так слово хотів би слухати. Уряд сказав в липні, давайте економити опалення. Ну чи там газове. Ну це ж мало сказати, шановні. Треба ж не так чи ні, якусь дію треба зробити. Або утеплити будинки, або поставити лічильники, щоб викликати стимул утеплення. Або котлипо, ну щось треба зробити. Уряд сказав, економити. Що економити? І сказав 50%. Тому, з моєї точки зору, більш актуального, ніж утеплення будинків в державі зараз існує з багатьох причин. Перше, тому що коли ми утепляємо будинки в місті Рівному, якщо хтось на мене ще слухає, я вас запевняю, що ми половину хоч частину хотів просто вивезти з роботи, у нас не потрібно. Крім того, що немаловажно, візуалізація міста. Я бачу в Польщі, як міняються міста на очах. Нам же ж хотілося це зробити. А тепер щодо зауваження. Якщо ви, можливо, не зрозуміли, що написано, оце я давав доручення, моя особиста дисципліна. Ми ці гроші хочемо давати мешканцям. Ні один чиновник не буде до них дочати. Яка ідеологія? Мешканці створюють громадську організацію, що для мене дуже важливо, відкривають рахунок і ми їм даємо кошти. Ми контролюємо їх і утримуємо їх там всі структури, прокуратури і так далі. Але вони вибирають самі собі замовника, проєктанта. Дуже важливо, щоб вони самі робили. Я навіть більше того кажу, збираю їх дворі, кажу, шановні, будете якщо красти, самі в себе. Це важливо, щоб вони самі цим займалися. Тепер спокійно. Так, дякую. Ілля Юременко, громадська організація «Екоклуб». Ми вітаємо цю програму, чудова програма. Передавати України теж вважаємо, що це потрібно робити. Просто є кілька моментів, які можуть перешкодити у цій реалізації. Основний коментар стосується того, що в програмі не визначено умов, якби хто, кому виділятиме кошти, як. Визначено, я ж не знаю. Я читав програму. А друге, чекайте, друге питання, що немає критерій, які визначають, хто ці кошти отримає. Чому отримає цей будинок, а не цей будинок? Всі, 100%. Ми нікому не відмовляємо. Всі. Наприклад, якщо немає регулювання, то економії не буде. Отримають ті будинки, де немає регулювання. Якщо утеплити будинок, який немає приладу регулювання, то там просто буде жарко, буде люди відкривати квітки. Так. Дозвольте пояснити. Згідно цієї програми означає, що мешканці жилого будинку на своє рішення спільним збором вирішують, чи збирати кошти на укріплення, чи не збирати. Ніхто нікого не примушує. Зібралася громада, провели збори, вибрали добросовісних людей, громадську організацію. Починається зустріч. Дмитро Михайлович, ви розповідаєте людині, тут я він дав свою пропозицію. Людина грамотно і розумно. Ви розказуєте йому речі, які він вже читав. Насправді, я пропоную прийняти цю програму, а оці речі, які він запропонував, ви візьміть, допрацюєте. Не просто візьміть, шановні, прийдете до мене особисто. Ви допрацюєте до сам програму, бо тут, в принципі, нормальні речі. Про те, що людина говорить, про те, що треба, щоб відмінили регулювання обліку. Тому що утримали фасад, а нема чим регулювати, це не дасть економії. Тобто, нормальні речі, деякі можна не прийняти, наприклад, має бути проєкт, бо проєкта на флорі ніхто не робить наперед. Люди не знають, чи будуть кошти. Тому взяти цю річ, подискусувати, не просто. Зайдете прямо до мене.